світі. Добрий вечір! Добрий вечір! Приємно оказався вдома. Вже для нас стали родними ці стіни. Да уж. Хорошо, сьогодні буде отличний вечір з отличними людьми. Я надіюсь, що ми подаримо вам якісь емоції, а ви нам свої емоції подаруєте. Ще немножко. Ще чуть-чуть. Ай, уйди! Да, я не могу. Да, да. Все. Еще будет. А это что такое? Начинаем наш концерт. С песни про любовь. О! Так. Давай. У нас барабанщик в шапке сегодня. У-у-у!